Вийшли на старт. Майже рік зайняла розробка проектно-кошторисної документації для комплексної термосанації загальноосвітньої школи номер 3. Наразі підрядник, що виграв тендер, практично готовий приступити до роботи, після закінчення якої навчальний заклад стане зразково-показовим не лише своїми учнями та педагогами, а й умовами, в яких проходить навчальний процес. В рамках програми «Теплий Миколаїв» було обрано декілька навчальних закладів, на прикладі яких найбільш показово виглядатиме результативність комплексної термосанації. Третя школа одразу потрапила в лідери списку. В процесі вибору об'єктів третя школа була особливим об'єктом, тому що є школи, в яких потребління огромне, є школи, в яких великий недоток. Характеристика, которая была проведена и рассчитана сотрудниками департамента, говорит о том, что в процентном соотношении мы имеем проблемные показатели по этой школе, а значит, доведение санитарных норм и норм потребления энергии до указанных в ДБНах является первоочередной задачей. Перш ніж розробляти проект, спеціалісти вивчили, скільки енергоресурсів витрачає навчальний заклад, наскільки продуктивно вони використовуються та у скільки обходяться місцевому бюджету. Цифри захмарні, енергетична ефективність мізерна. Це клас Ж. Хуже бути не може. Ну, були б це всі проблеми, це було б полбіди. Включіть наступний слайд. Ось ця табличка говорить про те, що в цій школі існує і вторая проблема. Мы помнили цифру 1,5 миллиона киловатт-часов на отопление. А фактически тепловые генерирующие компании отпускают в 2017 году всего лишь 520 тысяч. Школа не отоплена, дети замерзают. Аби виправити ситуацію, спеціалісти з енергозбереження розробили проект масштабних змін, що включають утеплення стін, заміну вікон та системи опалення, встановлення вентиляції тощо. Город взялся утеплить и школу эту. И кроме того, что мы получаем? Да, мы тратим деньги из городского бюджета взамен здоровья. Все. Здоровье ни за какие деньги не купишь. Спасибо. Наших детей. Школа заслуживает. Вот. Поэтому мы пришли сказать о том, что вы заслуживаете. Спасибо. Мы год работали над этим. И сейчас уже приступаем к практической работе. В этом году предусмотрено утепление фасада с заменой прозрачных конструкций, то есть окон. Надеюсь, что до конца года будет проведено утепление в полной мере. Реалізація проекту має завершитися у 2020 році. Розрахункова вартість робіт – майже 35 мільйонів гривень. Комплексна термосанація даної школи буде проведена за кошти міського бюджету. Та в подальшому в департаменті енергетики планують залучати ЕСКО-інвесторів, аби охопити якомога більшу кількість навчальних закладів. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».